Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 9 червня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Візит на Закарпаття. Дружини президентів України та Угорщини урочисто відкрили реабілітаційний центр на Ужгородщині. Що ми їмо? Як споживання неякісних продуктів впливає на організм? Форум сім'ї. В Ужгороді обговорили важливість збереження сімейних цінностей. Змагання з гандболу. У Тячеві зібралися спортсмени з різних областей країни. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав закон про антикорупційний суд. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради. Підписання закону відбулося під час брифінгу в рамках Міжпарламентської асамблеї «Україна-Грузія-Молдова». Далі цитата. Відбулося прийняття закону про Вищий антикорупційний суд. Кілька тижнів тому мало хто вірив, що це може відбутися. Але сьогодні ми маємо факт прийняття, підкреслив Парубій. Як повідомлялося, 7 червня Верховна Рада ухвалила закон про створення в Україні Вищого антикорупційного суду. Національний банк очікує отримання траншу від Міжнародного валютного фонду, незважаючи на звільнення міністра фінансів Олександра Данилюка. Про це повідомляє Фінклаб із посиланням на прес-службу НБУ. У Нацбанку повідомили, що незалежно від того, хто є підписантом програми співпраці з МВФ, зобов'язання за програмою бере на себе Україна. Для фонду ж головне, аби країна дотримувалася умов програми. Як повідомлялося, 7 червня подання прем'єр-міністра Володимира Гройсмана про звільнення Данилюка з посади підтримали 254 народні депутати. Виконуючи обов'язки, міністра фінансів назначили першу заступницю Данилюка Оксану Маркарову. Центр медико-соціальної реабілітації дітей імені Святого Михайла урочисто відкрила дружина президентів України та Угорщини. Новостворений заклад знаходиться на базі дитячих будинків сімейного типу у селі Ратівці, що на Ужгородщині. Під час відкриття перші леді також зустрічали учасників благодійного марафону під назвою «Ми однієї крові». Більше про візит на Закарпаття у матеріалі моїх колег. Доброчинна акція звела дружин президентів України та Угорщини в селі Ратівці Ужгородського району. Саме тут Марина Порошенко та Аніта Герцех урочисто відкрили Центр медико-соціальної реабілітації дітей імені Святого Михайла. Ідея відкриття центру зародилась давно, розповідає його керівник, однак тільки завдяки небайдужим людям мрія перетворилась у реальність. Реабілітаційний центр, створений на території Ратівського дитячого будинку, має місію служити дітям. В центрі його уваги насамперед знаходиться фізична реабілітація дітей-сиріт та таких, батьки яких були позбавлені батьківських прав. Крім цього, він відкритий для інших гостей, завдяки чому сподіваємося, що за кілька років буде здатний на самоутримання. Медико-соціальний центр працюватиме на базі дитячого будинку сімейного типу. Починаючи з 2006 року, таких будинків відкрито вже 4, в яких виховують 35 дітей, багато яких з особливими потребами. Тому відкриття такого центру завдяки допомозі Угорщини є нічим іншим, як свідченням єдності двох народів, відмітила у своєму виступі Марина Порошенко. Я дуже вдячна дружині президента Угорщини, пані Аніті Герцех, за те, що вона піклується такими проектами, і сьогодні у нас була змога разом відкрити цей центр і побачити, які тут чудові умови створені для виховання і реабілітації дітей. Цю тезу підтримала й перша леді України. За словами Аніти Герцех, вона не перший рік переймається долею дітей цього дитячого будинку сімейного типу. Відкриття ж центру разом із Мариною Порошенко дає сподівання, що це не остання благодійна акція. Цьому будинку вже 12-й рік виховуються діти-сироти, аби які потрапили у складне становище. І я, як мати чотирьох дітей, дуже сильно відчуваю, наскільки важливим для дітей є сімейне середовище, наскільки важливим є те, щоб вони виховувались та жили в любовному колі людей, які їх оточують. Відкриттю медико-реабілітаційного центру передував благодійний марафон-забіг під назвою «Ми однієї крові», учасниками якого стали лікарі з лікарні Святого Франциска та дитячої лікарні Бетезда, які знаходяться в Будапешті. Саме звідси марафонці за 4 дні подолали близько 500 кілометрів та дістались до кінцевої точки, де на фініші їх зустрічали перші леді двох країн. Як розповідають учасники марафону, під час проходження шляху вони зупинялись у різних населених пунктах із закликами стати донорами крові. Я брав безпосередню участь в організації цього забігу. Хочу сказати, що участь в марафоні взяло більше 30 людей різного віку. По дорозі до нас часто приєднувались інші люди, які переймаються долею соціально незахищених дітей. Практично в кожному місці, де ми зупинялись, закликали перехожих ставати донорами та здавати кров.
Саме лікарі-марафонці наступного дня надали вихованцям дитячого будинку сімейного типу села Ратівці та Велика Добронь комплексне обстеження, яке провели у відкритому центрі медико-соціальної реабілітації. Щодо можливості його створення, то допомога повністю складалась за рахунок закордонної фінансової підтримки Голландії, Німеччини, Австрії, Угорщини. Під час завершення урочистостей перша леді України подарувала центру гусеничний сходовий підйомник. Зі свого боку, дружина президента Угорщини анонсувала виділення більше 3 мільйонів форентів на розвиток відкритого реабілітаційного центру. Закон про приєднання громад сіл та селищ до міст обласного значення, прийнятий 3 квітня цього року, повинен активізувати процес створення об'єднаних територіальних громад на Закарпатті. Адже область у рейтингу з кількості ОТГ Україні пасе задніх. Чи пожвавився процес децентралізації на Мукачівщині, цікавилися мої колеги. Село Павшино територіально знаходиться на околиці Мукачева, міста обласного значення. Причому більшість тамтешніх жителів працюють у місті, возять дітей у мукачівські садочки та школи, користуються медичними та іншими послугами. Було б неплохо, звісно, з однієї сторони, але теж є свої нюанси. Особливо углублятися не буду, але, мабуть, краще було б, щоб в місті. Ну, плюс те, що, може бути, хоч транспорт буде у нас нормально ходити, тому що в воскресенье ми взагалі без транспорту. Вот. Ну и, может быть, наконец-то нам сделают, решится вопрос с водой, с канализацией. Ну, вот это вот самое главное. Позитивно, звичайно. З думками, з майбутнім, з кращим майбутнім. Як думаєте, з полегшенням для наших людей у селі? Доступ до лікарні, доступ людей до школи, тому що у нашому селі лише початкова школа, вона є для учнів ромів. А інші діти не мають можливості. Мої, наприклад, діти ходили в школу із села в місто, і нам то було дуже накладно. А транспорт взагалі на нулю. Прикро, що люди в 21 столітті мають ходити пішком. На громадських слуханнях минулого року більшість населення Павшина підтримали ідею об'єднання з Мукачевом. Але далі справа так і не пішла. Лише після прийняття змін 3 квітня цього року до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад щодо приєднання громад сіл та селищ до міст обласного значення процес активізувався. На сьогодні у нас є звернення від Мукачевської міської ради щодо пропозиції щодо приєднання до міста. Тобто процедура обговорення буде розпочинатися 7 числа на сесії, де буде прийнято нове положення відповідно до нового законодавства про приєднання до міста обласного значення, тому що на сьогодні у нас громадське обговорення проводилося по старому закону про об'єднання. Варто додати, закон дозволяє містам обласного значення утворювати громади без проведення виборів. Сьогоднішня голова стає виконуючи обов'язки старости, стає членом виконкому в міській раді, вона безпосередньо буде представляти ці всі інтереси. В процесі добровільного приєднання, там теж прийняття громадських слухань, обговорень, це ж не можна одним рішенням прийняти. Я думаю, що напрацюється механізм. Крім Павшина, пропозицію приєднатися до Мукачева отримали ще села Лавки, Ключарки, Верхній Коропець, Нове Давидково, Шенборн, Іванівці та селище Кольчино. Відповідні звернення у травні направлено до голів та депутатів сільських та селищної рад. Керівником відділу Тячівської поліції призначили Януша Дорченця. В органах внутрішніх справ працює він із 1996 року, займав посаду оперуповноваженого карного розшуку, начальника карного розшуку, першого заступника начальника Виноградівського районного відділу УМВС. Останнє місце роботи – начальник Виноградівського РВУ МВС, після чого звільнився за власним бажанням. Під час набору в Національну поліцію пройшов відповідний конкурс на службу, відпрацювавши 3 місяці, отримав призначення на посаду начальника відділу Тячівської поліції. За ніч 20-річний тячівець обікрав одразу 5 автівок. Злодій зняв з машин 3 акумулятори, вкрав 4 автомагнітоли та електроінструменти. Усі речові докази вилучили та направили на експертизи. Перевіряється причетність фігуранта до інших аналогічних злочинів, скоєних на території району. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу, тобто крадіжка вчинена повторно. Хлопцеві загрожує або обмеження, або позбавлення волі на строк до 5 років. Словаки затримали 3 перевізників та 34 нелегалів, які перейшли з України. Як повідомляють словацькі ЗМІ, коли мобільна група зупинила авто, перевізник вискочив та почав тікати. Однак у результаті усіх нелегалів повернули на українську сторону. А перевізник тепер за ґратами. Йому світить від 3 до 8 років ув'язнення. А вже за кілька годин прикордонники затримали ще одну групу нелегалів у кількості 14 іноземців, а разом з ними 2 провідників.
Втекти не вдалося. Контрабандист потрапив у ДТП на авто, що було повністю наповнене цигарками. Угорські поліцейські намагалися зупинити для перевірки легковий автомобіль у селі Кельце, що знаходиться неподалік від КПП Тисабек-Вилок. Однак водій не зупинився на сигнал, натомість почав втікати на високій швидкості. Врешті, не впоравшись із керуванням, на перехресті злетів у кювет. Поліція затримала 26-річного водія, а у салоні автівки виявили 400 пачок українських сигарет, які були у салоні та в багажному відсіку. Контрабандист, якого передали у розпорядження митної та податкової адміністрації, повинен сплатити штраф у понад 5 мільйонів форентів. На Ужгородщині двоє чоловіків заселилися в чужий дачний будинок, а під час його огляду правоохоронці виявили і речовину, схожу на наркотичну. Вага вилученого склала близько 30 грамів. За двома фактами у поліції проводять розслідування. У середньому за своє життя людина з'їдає 50 тонн продуктів. Варто тільки уявити, скільки шкідливих речовин разом з їжею потрапляє в наш організм. Сьогодні жорсткого контролю стандартизації продукції немає, та й санепідемологічні станції не можуть проводити перевірки без попередження. А отже, країна залишається сам на сам із неякісним товаром. Тему продовжить Ірина Гарбко. Їсти потрібно для того, щоб жити. А от що робити, коли їжа вбиває нас? Якість продуктів харчування в Україні бажає бути кращою. Нема контролю виробництва та постійних санепідеміологічних перевірок. К сожалению, государственная политика нашего государства последние 2-3 года направлена на то, что сняты те, ліквідовані, скажем, те служби, которые отвечали за качество наших продуктов, за то, что те службы, которые проводили периодически проверки и на предприятиях, и в сетях общественного питания. Уся відповідальність за якість продукції лягає на виробника. Сейчас у нас такой, я бы сказала, подход европейский, то есть это то, что рассчитано на общество высокоморальных и, опять же, осознанных людей. То есть вся ответственность за качество продуктов переложена на промышленника. То есть он должен быть настолько сведомым, хорошее украинское слово, чтобы его продукты, вот он сам отвечает за качество, что они вот реально отвечают стандартам. То есть не являются обязательной уже стандартизации. Изменено вот в этом плане, вплоть до, на законодательном уровне, изменен этот подход. Та назвати деяких виробників та продавців свідомими, на жаль, не виходить. На ринках та в супермаркетах усе частіше трапляються випадки продажу неякісних продуктів. Тепер теж в неділю взяли. І чуть м'ясом, чесно говоря, не потрувилися. Запечатано було, ми не знали. Видите, я взяла, я все брала таке, мене наговорили взяти таке, і воно не якісне. І слава Богу, що ми увіділи, що так сталося. Що перший малий узнав нас. Я, мама, то не добре м'ясо. Я понюхала, точно не добре. Не відповідає якість навіть тим показникам, які пишуть на обгортці. Ну, зокрема, це стосується сирів. Дуже складно вибрати якісний сир. Не знаєш, чи то молочний продукт, чи то дійсно, чи то сирна маса, чи то сир. Де є умови зберігання, так сказати, технічні умови, то можна купляти. А на ринках я б нікому не радила, тому що жара. Мені страшно би було купувати, тим більше, якщо брати для діточок, для маленьких, це просто жах. У таких випадках варто звертатися до спілки споживачів, а також самому ретельніше перевіряти продукцію. Завжди дивіться на строки придатності. Якщо на упаковці ви помічаєте повторне маркування, то це явна ознака відмовитись від цього продукту. Купуючи будь-який продукт, кожен із нас насамперед звертає увагу на ціну та зовнішній вигляд. Візьміть за звичку читати склад продукції. Ми часто не звертаємо на це увагу, але у тому випадку, якщо виробник чесно вказує склад продукції, ми також забезпечуємо себе якісним товаром. У складі продукції на першому місці має стояти інгредієнт, якого у продукції найбільше. І наостанок не соромтеся понюхати вироби з м'яса, а також не купуйте молочні продукти на стихійних ринках, особливо влітку. Зважаючи на те, що перевіряти якість продукції щодня або без перевірки немає кому, слідкувати за тим, що ми їмо, повинні самі. На Закарпатті триває сезон активності кліщів. Міські парки та лісові галявини вже перетворилися на привабливі місця для цих дрібних істот. Тим же, хто планує відпочивати в зелених зонах, лікарі радять бути обережними, адже нерідко кліщі є збудниками небезпечних хвороб. Як берегтися від кліщів та які методи захисту є від них – у сюжеті далі.
Цьогоріч через погодні умови кліщі розпочали свій сезон полювання раніше, ніж завжди. Перші жертви укусів звернулися до лабораторного центру області ще в лютому. І хоча зазвичай в червні такі питання вже не актуальні, медики кажуть, цього року і досі чимало жителів скаржаться на укуси кліщів та звертаються до медичних закладів. Кліща доставляють нам, ми його обробляємо і проводимо дослідження методом ПЛР. Необхідно сказати, що до 10% кліщів є заражені на борелі. Часто звертаються і практично кожен тиждень у нас є постановки і дослідження, і ми виявляємо позитивні результати є. Ці паразити можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Зокрема, небезпечною є хвороба Лайма. На першій стадії зараження з'являються червоні кола на шкірі. Потім страждає нервова система, суглоби і серце. Тому лікарі закликають закарпатців бути обачними. Щоб брюки були заправлені у носки, щоб щільно прилягала вся одежа. Манжетики, потім косиночку обов'язково одягати. Прийшовши додому, обов'язково необхідно оглянути як одяг, так квіти, якщо ви привезли. По одягу він буде повзати, поки не знайде тонку і ніжну ділянку шкіри. При поверненні додому відразу зніміть і ретельно огляньте одяг. Виперіть та випрасуйте його, прийміть душ. Це важливо, адже укус кліща не болісний, а кліщ шукає місце собі на тілі людини протягом 2 годин. Полюють кліщі не тільки на людей, постраждати може і домашній улюбленець. В ідеалі, щоб вона була оброблена. Але якщо, наприклад, обробки не було або вона була давно проведена, то після виходу з лісу обов'язково придивіться тварину. Тобто це голова, шия, груди. Хоча кліщ може, скажімо так, кусати будь-де, навіть за піднебіння. Сам кліщ він не шкідливий, але він може передати такі захворювання, як бабезіоз, ерліхіоз, хвороба Лайма, а це може викликати навіть смерть тварини. Ну а якщо вам не вдалося уникнути укусу, то займатися самолікуванням медики не радять. Видаляти кліща варто у медичному закладі і обов'язково дізнайтеся, чи є кліщ збудником хвороби Лайма чи ні. В Ужгороді відбувся форум сім'ї. Такі заходи проходять у всіх обласних центрах країни як результат всеукраїнського форуму сім'ї, який відбувся напередодні в Києві. Під час зустрічі обговорювали питання збереження повноцінної родини та тему сімейних цінностей. Про потенційні виклики та загрози для української сім'ї, а також як їх уникнути – дивіться у наступному матеріалі. Сильна родина – сильна держава. Ці слова організатори обласного форуму сім'ї ставлять на перше місце у подальшому розвитку країни. На жаль, сьогодні в умовах соціально-економічного становища українська сім'я зустрічає перед собою ряд проблем. Як наслідок, катастрофічна статистика розлучень, яка, за словами організаторів форуму, не показує реальний стан речей. Середнє статистичне розлучення, згідно Держкомстату, це 65% по Україні. Нерівномірно розподіляється ситуація по областях. Закарпатська область вона має одна з кращих показників, туди з порядка 30-32%. Ну, але все одно це є немало, третя частина – це немало. Тому що східні регіони України, там сягає цифра 80%. Хоча Держкомстат не може вважати ці цифри об'єктивними. Чому? Враховуючи те, що 7 мільйонів українців за кордоном в цілому на заробітках, то більшість з них просто розвалили свої сім'ї. Саме тому метою форуму, на який було запрошено представників влади, про сімейні організації, громадськість та релігійну спільноту, привернути увагу до проблем сім'ї та дітей. Присутні мали нагоду працювати по тематичним секціям, серед яких освітні програми, вплив церкви на сімейні цінності, громадська та політична робота, а також батьківство. Це форум присвячений темі сім'ї, тому ми говоримо про те, яким чином нам потрібно спрямувати, на що нам потрібно спрямувати наші зусилля для того, щоб сім'я займала перше місце. Перше місце, тому що ми бачимо сьогодні багато проблем, які є в країні, в державі, від того, що страждає сім'я. Ми віримо в те, що якщо інвестувати в сім'ю, розвивати сім'ю, держава, звичайно, відчує покращення від цього. Під час роботи форуму у своїх доповідях спікери розділили 2 проблематики, пов'язані з сім'єю. Зокрема, внутрішня, до якої відносять проблеми соціально-економічного характеру, іншими словами, спроможність сьогодні створити сім'ю з її подальшим утриманням, а також зовнішні чинники, які несуть загрозу традиційним сімейним цінностям. Зовнішні загрози, тобто які спричиняють спроби змінити законодавство, які ми вважаємо, є певний цілий ряд антисімейних ініціатив на законодавчому рівні, тобто це ми називаємо зовнішні загрози. У підсумку форуму присутніми була прийнята відповідна резолюція та представлено календарний план про сімейних заходів на Закарпатті у 2018 році.
29 травня у виставковому просторі, що знаходиться в Будапешті, в Угорщині, відкрилася персональна виставка робіт Георго Банкутті, учасника третього відкритого студентського конкурсу із живопису «Срібний мольберт», який традиційно організовує фундація «Бровді Арт». Хлопець розповів, що концептуально та емоційно виставка тісно пов'язана з пам'яттю про його бабусю та її ставлення до релігії. Відвідувачі побачать роботи із серії картопляних скульптур, в яких втілені релігійні мотиви. Однак експозиція складається не тільки з картопляних скульптур. Тут є й роботи хлопця в інших жанрах – відео, живопис та арт-об'єкти із текстовим супроводом. Триватиме виставка до 10 червня 2018 року. Популяризувати активний спосіб життя серед молоді. Саме з такою метою на Тячівській спортивній арені пройшли змагання з гандболу. Долучилися до гри не тільки закарпатські юні спортсмени, а й команди з багатьох областей України. Євгеній Пасічник був на іграх, тож розкаже більше. У спортивному комплексі Тячів відбулися змагання з гандболу, у яких брали участь не тільки закарпатські юні спортсмени, а й гості з декількох областей України. За ініціативи і підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки сьогодні проводиться турнір, всеукраїнський турнір з гандболу серед дівчат 2006-2007 роки. Приїхали команди з Івано-Франківської області, Київської області, Львовської області, а також Закарпаття. Це місто Ужгород, місто Хуст і місто Тячів. Розпочався захід із танців, які підготували місцеві колективи. У Тячеві, кажуть, турнір планували провести вже давно. Однак не було можливості його організувати. З появою спорткомплексу це питання вирішилося. На її базі проходить дуже багато спортивних турнірів. І, зокрема, сьогодні, як бачимо, це турнір з гандболу. Відкриття даної спортивної арени сприяє популяризації різних видів спорту, починаючи від футболу, гандболу, хортингу, греко-римської боротьби. Організатори кажуть, на Тячівщині максимально прикладають зусилля для організації спортивних подій та популяризації активного способу життя. Доказом цього є регулярно проведені різноманітні спортивні заходи. Це перший в Тячівському районі такий турнір проводиться з гандболу. Досі не було спортивного комплексу, не було спортивного залу, де проводити. Ми дуже раді, що на кінець-то в Тячівському районі з'явився такий спортивний комплекс, і завдяки цьому ми вже можемо довго приймати своїх друзів, своїх команд, суперників, які можуть до нас приїхати на турнір. Гості турніру стверджують, готувалися до зустрічі із закарпатськими командами вже давно. Додають, приємно вражені умовами, у яких тут тренуються та змагаються місцеві діти. Ми маємо давні дружні стосунки, особливо із командами Солотвина, тобто Тячівського району. І на кінець ми дуже раді, що в вашому в цьому містечку Тячів є така спортивна споруда. Значить, ми віримо, що буде жити гандбол. Хоча Закарпаття це є, я рахую, що одним з центром українського гандболу. Отже, тут гарна інфраструктура, ряд команд таких, як кажуть, достойних. Юним спортсменам змагання також до вподоби. Гандбол мені подобається тим, що ми можемо показувати, що ми вміємо, і доказувати, що ми можемо щось досягти в житті. Я займаюся гандболом 5 років. Він мені подобається тим, що я розвиваю швидкість, ну, здоров'я в мене вже, ну, більше. Я займаюся гандболом вже 6 років. Прийшла до школи тренер і сказав, щоб хто хоче. Я сказала, що я хочу, і мені дуже сподобалося. Усі учасники в один голос кажуть, хоч у грі є суперниками один для одного, проте в житті справжні друзі. Організатори ж у свою чергу стверджують, що ці змагання на Тячівщині є не останніми. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів»? Вже завтра, 10 червня, дізнайтеся далі. У Бійцяного чекають довго. Новий мікрорайон у занедбаному стані. Випив води, потрапив у реанімацію. Ситуація в ЧОПі з водою залізниці. Умови перебування. Життя в ув'язненні на камеру журналістів. На цьому у мене все. Тільки приємних вам звісток та гарного настрою. В студії працював Олександр Балух. До зустрічі!